Всім привіт! Сьогодні готуємо вишуканий салат з грушею та виноградом. І це незабутній смак. Всього за 5 хвилин. Для цього рецепту я взяла 2 соковиті груші. Знаєте, краще за все підійдуть сорти з м'якою, але водночас щільною м'якоттю. Очищуємо їх від шкірки, щоб салат мав ніжну, майже кремову текстуру, щоб кожен інгредієнт просто танув у роті. Тепер нарізаємо ось такими невеличкими довільними шматочками. Не обов'язково робити ідеальні кубики. Легка хаотичність додасть нашому салату особливого домашнього затишку та краще вбере в себе нашу фірмову заправку. А зараз додаємо нашому салату соковитості та яскравих фарб. Я взяла 2 види винограду – темний та світлий. І головне, він обов'язково має бути без кісточок, щоб ви могли сповна насолодитися кожним шматочком, не відволікаючись ні на що зайве. Кожну ягідку розрізаємо навпіл. Так салат буде набагато зручніше їсти. А головне, так виноград віддасть весь свій солодкий сік і ідеально поєднається з грушею та сиром. Дивіться, як гарно вони виглядають разом. Це буде справжня насолода. А тепер додамо нашому салату особливої пікантності та ніжності. Беремо 100 г сиру фета. Він ідеально підходить для цього рецепту завдяки своєму насиченому солоному смаку. Нарізаємо його невеликими кубиками. Тільки погляньте, яка в нього приємна текстура. Саме ці солоні шматочки стануть тим самим ідеальним контрастом для нашої солодкої груші та соковитого винограду. Смак буде просто неперевершений. Тепер додамо нашому салату свіжості та приємної гірчинки. Беремо 50 г руколи. Знаєте, я завжди раджу не різати її ножем, а саме рвати руками на ось такі невеличкі шматочки. Так зелень краще зберігає свій аромат і не втрачає соковитості. А зараз мій улюблений момент. Додаємо 40 г волоських горіхів. Я їх заздалегідь підсмажила на сухій пательні, щоб вони розкрили весь свій неймовірний аромат та стали максимально хрусткими. Ви тільки відчуйте цей запах. А тепер серце нашого салату. Його неймовірна заправка. Беремо 2 столових ложки оливкової олії та додаємо 1 чайну ложку меду. Саме мед зробить смак м'яким та обволікаючим. Тепер додаємо дрібку перцю чилі для тієї самої пікантної нотки. Вичавлюємо сік з четвертинки невеликого лимону. Він подарує свіжість нашому салату. Тепер добре все розмішуємо, щоб наша заправка стала однорідною та блискучою. Подивіться, яка гарна емульсія у нас вийшла. Виливаємо цю ароматну суміш у наш салат. І фінальний штрих – трішечки бальзамічного оцту. Обережно та гарно все перемішуємо, щоб кожен шматочок груші, кожна ягідка винограду отримали свою порцію заправки. Це виглядає неймовірно апетитно. А запах? Шкода, що камера його не передає. Виглядає розкішно. Обов'язково спробуйте цей смачний салат із грушею та виноградом. Напишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до зустрічі в новому відео. Смачного!